Головна небезпека для мешканців міста та автотранспорту у зимову негоду – ожеледиця. Тому у цей період дороги і тротуари посипають спеціальною сумішю. Цієї зими на вулицях Запоріжжя її вже розсипали близько 2000 тонн. З потепліннями працівники комунального підприємства «Елуаш» розпочали прибирання відсіву, що залишився на узбіччях і тротуарах. Повторному використанню він не підлягає, тому його вивозять на спеціальні полігони. Щодня прибиранням займаються 110 дорожніх працівників комунального підприємства. Наше предприятие производит уборку остановок, тротуаров и дорог. Сейчас, к сожалению, из-за низких температур мы не можем механически убирать наши закрепленные территории, потому что система обеспыливания у нас работает на воде. Как только температурный режим позволит это сделать механически, на дороге города выйдет 7 пылесосов, на тротуары выйдет 3 пылесоса. Мы в промежутках, когда необходимо, сыпем, как только остановился снег, и есть такие промежутки, как сейчас мы это все убираем, хотя на вечер уже опять ждем снег.